Неправильно сформульована назва проєкту. Таку відповідь нам надав заступник голови адміністрації корабельного району Олександр Гвозденко. Розповів про роботи, які планують виконати, та їхню вартість. Я хочу сказати, що фактично він називається капітальний ремонт зупинок. Але він включає в себе дуже велику розв'язку, чому і вартість його становить 2 300 000. Згідно цього проєкту, ми робимо дві рівні кишені, кожна згідно вимог більше 100 метрів. Тут далі встановлюється смуга безпеки, яка встановлюється посередині дороги. Вона дає можливість безпечного руху в обох напрямках машин. Далі будуть острівець безпеки, це пішохідний перехід, це тротуари і два комплекси зупинок. Це скляні зупинки за тим типом проєкту, який ми робимо вздовж проспекту Богоявленського. Ось цей обсяг робіт становить цю суму. Зупинки встановлять тут. На проїжджу частину нанесуть пішохідний перехід. Зараз найближча зупинка знаходиться в 600 метрах від церкви. Зупинковий комплекс встановлять на прохання представників вірменської спільноти у Миколаєві. У нас є велика вірменська діаспора, яка побудувала храм вірменський, який знаходиться у нас на перегоні. Було кілька звернень з 2016 року, що люди, які приїжджають на молитви, вони не можуть безпечно перейти дорогу в сторону корабельного району і в сторону міста. Тому просили розробити схему безпеки руху на даній ділянці і зробити дві зупинки в напрямку по парній і непарній сторонам. Сергій Шамян курирував зведення вірменської церкви. Відвідує її щонеділі. Говорить, у Миколаєві живуть близько 5 000 вірмен. Усі вони мають безперешкодно та безпечно потрапляти на служіння. До церкви ми ходимо зазвичай по неділях. У році є 5 великих свят. У будні дні приходять 20-30 осіб. А у великі свята, їх 5, збираються 150-200 чоловік. Крім того, в будні дні відбуваються хрещення, відспівування. Частина приїжджає на машинах, а частина на громадському транспорті. Священник приїжджає на маршрутці. І кожного разу у нього проблема, щоб там зійти і перейти дорогу. Маршрутки не мають права там зупинятися. І не зупиняються. Схему безпеки дорожнього руху на цій ділянці узгодили з патрульною поліцією. Замовник, адміністрація корабельного району, надіслала до управління патрульної поліції Миколаївської області, а саме до відділу безпеки дорожнього руху, проєкт даних установочних зупиничних комплексів. Він був перевірений, по проєкту зауважень не було, тому наш відділ безпеки дорожнього руху його погодив, тож очікуємо на початок будівництва. Участь у торгах на виконання робіт у корабельному районі взяли 3 підприємства. Пропозиція жодного з них замовника не влаштувала. Повторні торги проведуть навесні наступного року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.